Привіт з Каліфорнії, друзі! Хотів коротенько з вами поділитися відео про нашу профспілку і контракт, який ми на даний момент готуємо. Кожних 3 роки ми обновлюємо контракт. У нас немає контракт на якийсь а, довгий час, а на 3 роки. Получається, контракт профспілки. І адміністрацією. Як в нас працює контракт, адміністрація і проспілка наших пожежних мають посередника, так як адміністрація пожежна і проспілка пожежна, мають з своїх сторін uh, lawyers, uh, юристів uh, uh, юрисдичний я навіть не знаю по-українськи це сказати слово. Получається, кожна організація має своїх юристів, щоб було все чесно. Третє лице посередник, і починається, ми кажемо, negotiations. договір між двома сторонами. Під, під очима посередника. Третього лиця. І таким чином все виходить чесно. Немає ніякої корупції, і дві сторони чесно договорюються про умови праці пожежних, про зарплату, про а, рівень штату на пожежних на рівні пожежних станцій, і тому подібне. Я тільки скажу деякі речі, небагато, тільки скажу деякі цікаві речі. Так як ви знаєте. В Сакраменто, можливо, в багатьох місцях Америки. За межами міста немає високоповерхових будинків. Деякі люди так кажуть, одно-двохповерхова Америка як село. <сум> Получається в реальності за межами міста в пригороді буває ну 2-3 кілометри від центру міста і, і вже немає високоповерхових будівель. І тому будинки одно двохповерхові В нашому департаменті, де я працюю, в нас немає високоповерхових будівель. Але на даний момент є заплановано дві будівлі, які в майбутньому будуть готові. Вони ще не забудовані, але будуть будуватися і в процесі побудови. І тому договір такий: пожежна станція, це, це контракт, на який ми працюємо, яка. Найближча до однієї цих будівель, в випадку, якщо там трапиться пожежа, на цій пожежній станції потрібно мати не троє, а четверо пожежних. Не штат з трьох пожежних, а з четверо. Получається, на автоцистерні, не на автодарбині, на автоцистерні, повинно працювати четверо пожежних. Що це значить? Якщо в цьому районі, де Найближча пожежна станція, в цьому випадку пожежна станція 71. Побудується і відкриється люба будівля більше п'яти поверхів. Тоді на пожежній машині автоцистерні повинен появитися ще четвертий пожежний. Дуже цікаво. А звідки ми взяли таку інформацію, Ми, ми скажу так, вкрали, ну так, або по Позичили цю інформацію в пожежних міста Сакраменто, в центрі міста Сакраменто на кожній автоцистерні по чотири пожежних, не по троє, як в нашому департаменті, а чотири. Через те, що якщо в випадку пожежа трапилася з високопорухомого будівлі, потрібно задіяно не тільки багато техніки, але багато пожежних, тому що це є інтенсивна робота і потребує багато рук, багато ніг, багато сили і багато пожежних. Цю інформацію ми також спожили в пожежних Лос-Анджелеса. Тому пожежні між собою проводять обмін. знань. Ось так. Це один такий а, пункт в контракті, над яким ми працюємо. Звичайно, контракт ще не підписали, але це в планах. А, далі ще додавали ще таку одну цікаву річ. Получається: якщо пожежний... Парамедик, який працює на швидкій машині, і в нього є студент. Йому додається 2 долари за годину зарплата. Ну, так подумати, 2 долари за годину погано, непогано. Ну давайте підрахуємо. Якщо ми в департаменті працюємо 10 змін по 24 години зміна, 10 змін в місяць, це виходить. 480 доларів в місяць. Я думаю, це непогано. Получається, Field Training Officer. Звання, які пожежні мають, включаючи мене, я не хвалюсь, просто кажу через те, що я старший пожежник. Ми кажемо Senior Firefighter, Я в департаменті вже майже 17 років. Тому в мене є ця кваліфікація. Не тільки старшого пожежного, але інженера і капітана, і також Field Training Officer. Field Training Officer — це, якщо перекласти, а, пожежний, який може тренувати молодих пожежних або студентів-парамедиків. І, наприклад, мені вже в департаменті сказали: слухай, Олег, і коли хлопці закінчують академію, ми тобі а, перейшли на одного хлопця. Який закінчив академію, і ти з ним будеш е, рівно місяць, 10 добів на швидкій, будеш його тренувати. Е, в реальності тренувати це не, не те слово, тому що в реальності хлопці, які виходять з академії, вони. Повністю готові, знаєте, дав команду, і вони пішли і працюють. Вони приходять повністю знаннями і сертифікатом пожежного, реального пожежного, не фількіної грамоти, а реального пожежного, бо в реальності на пожежній а, в нашій в нашому департаменті пожежної академії, яка має акредитацію штата Каліфорнії, а Fire Marshal акредитацію, Це найвища акредитація, яка може мати люба пожежна служба в Каліфорнії. Ці пожежні виходять, їм не треба їх тренувати. Ну, в реальності я буду, як би сказати, їхній шофер. Я буду а, працювати з новим пожежним, але я буду за кермом. в нас немає водіїв, але в реальності я буду себе понизувати, в, тому, в такій ролі, що він буде як моїм начальником. У нас так проводяться тренінги. Во для вас може дуже цікаво. Так, прийшов якийсь молодий і буде мною командувати. Але це є правильно і ми так робимо. Получається, я його водій, так скажемо, грубо кажучи, по-українськи. Так я його водій. Він мені дає команди. Виїхала на виклик. Він він читає карту, кажуть, куди мені їхати, де запаркувати швидку машину. На яких інцидентах при пожежі, при аварії, при медичних викликах, при викликах, де є екстрені надзвичайні ситуації, і багато пацієнтів, тому подібне, він є мій бос. Якось виглядає, може виглядає смішно, але це у нас так проводиться тренінг. І, звичайно, я є для нього якби лиц... очима і вуха. І що це означає, коли є якийсь критичний пацієнт, і, можливо, в нього є питання якесь. Яке ну інформації цей немає не в протоколі, не в його голові, можливо, тому що він молодий ще і не має ну, досконалого а, розуміння деяких речей а, системи нашої а, нашого гравства? Тому я з ним буду проводити не тільки я, у нас буде такі 26 а, тренін афисер, двадцять шість пожежник, які будуть цих всіх новичків. Навчати або проводити з ними час місяць, і тому в нас так практикується. У нас не практикується, щоб пожежний прийшов, і я його починаю ганяти, тому що я старший і мені цей. У нас такого немає. У нас є знання, розуміння таке: я як старший брат. Прийшов молодий пожежник, я його беру як старшого брата, молодшого брата, і йому все показую. І за це мені і всім цим пожежник Field Training Officer, будуть додавати 2 години за 2 долари за годину за те, що пожежного ми будемо працювати з такими пожежними, і також звичайно, якщо в нас е, попросили, якщо ми хочемо брати студента-парамедика. Е, трошки пояснюю студента парамедика, що означає, коли парамедик, який е, навчається в, в коледжі, початково вони початку проводять дайдактик. Е, це педагогічна підготовка, чи як це розуміється, що вони в класі навчаються після, що Вони йдуть, працюють е, в лікарні, проводять тренінг, і звичайно, останній останній третій крок це е, 480 годин як мінімально. Е, вони працюють на швидкій з парамедиком, який має лицензію під наглядом парамедика. І коли вони закінчують тих 480 годин, вони тоді здають екзамен і получають лицензію парамедика після цього як я. Підписав документ, що він готовий бути парамедиком. Ось такі в нас цікаві контракти. Там є дуже багато пунктів, також деякі є пункти з підвищенням зарплати. Якщо вам цікаво і цікаві цифри, будь ласка, залишіть коментар. Я хочу почути, почути від вас. І я вам покажу, точніше розкажу. Більш, більш детальніше про наш контракт, який має вступити в силу в липні. Друзі, дякую за ваш час. Бажаю всього найкращого. Бережіть себе, сухих руківсям!